У Тернополі на дорогах із твердим покриттям облаштовано більше 370 пішохідних переходів. Цього достатньо для зручності людей. Втім, не усі пішохідні переходи належно оформлені, кажуть в обласному управлінні ДАІ. Є саме проблема освітлення пішохідних переходів, а також нанесення дорожньої розмітки, а як в народі називається зебра. Державтоінспекцією неодноразово надавалася інформація та вимоги на міську раду, щоб на пішохідних переходах встановити освітлення, для того, щоб вони освітлювали, щоб саме для того, щоб уникнути наїзду на пішоходів. Близько 80 пішохідних переходів міста потребують додаткового освітлення. Про цю проблему знають та поступово її вирішують, запевняє головний інженер відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Ярослав Копча. Втім, відразу ж виправити ситуацію не так просто, оскільки роботи із встановлення додаткового світла на пішохідних переходах потребують чимало грошей. Даний вид робіт ми плануємо і передбачити в наступному році, тобто в 2014-му. В дані роботи буде закладено в титульні списки, ну і відповідно буде виконано роботу. Ну, орієнтовно один пішохідний перехід буде коштувати десь порядка 3-4 тисяч гривень. Тобто це дві електроопори із відповідними світильниками. Близько 120 пішохідних переходів у Тернополі обладнані лише знаком про пішохідний перехід, не маючи при цьому відповідної розмітки на дорозі, каже Ярослав Копча. Зрештою, за нинішніми правилами дорожнього руху, знаки мають перевагу над розміткою. І там, де їх встановлено, нанесення зебри не є обов'язковим. Але щоб зробити пішохідні переходи помітнішими для водіїв, там, де зебри немає, її таки намалюють. Щоб і нанести пішохідну розмітку на тих пішохідних переходах, як я вже казав, з тих 120, це приблизно треба біля 180 тисяч гривень. Я думаю, що в межах виділених міським бюджетом коштів цього року дані роботи буде завершено. Самі ж тернополяни, яких ми запитали, нарікають більше не на оформлення пішохідних переходів, а на тих водіїв, які не надто зважають на правила дорожнього руху. Дуже часто приходиться чекати пару машин пропускати, не вони мене, як кажуть, а я мушу пропускати їх, чекати, поки звільниться дорога, тому що знизу вони женуть. Дорога тут гарна, ям немає, вони на великій швидкості ганяють, не звертають на знаки, навіть на цей зебра, яка тут знаходиться. Що дуже тут опасна дорога, взагалі, щоб взяти, що небезпечно сильно для руху. З того боку і з того боку їдуть, вони не дивляться, хто йде чи не йде. По п'ятам їдуть. Звісно, є одиниці, які не реагують. А так, то практично тут я от переживаю, проходжу, ще не було такого випадку, щоб не пропустили. Ну, більшості нормально. До розсудливості людей звертаються представники Державтоінспекції. Найперше, сам пішохід повинен подбати про власну безпеку, навіть коли переходить дорогу на пішохідному переході. Звісно, відповідно до правил дорожнього руху, забороняється раптово вибігати на пішохідний перехід, так як водій в цей момент не зможе раптово зупинити транспортний засіб. Водіям також наголосити, для того, що під час під'їзду до пішохідного переходу водій повинен зменшити швидкість руху свого транспортного засобу, саме для того, щоб він в будь-який момент при потребі міг зупинити свій транспортний засіб і уникнути наїзду на пішохода.